Мої вітання, 17:15 вже за Києвом. Ви дивитесь програму «Опорі» на четвертому телеканалі. Мене звати Марина Рева, і зараз про головні новини цієї години вам розповім коротко. Окружний суд Амстердама заарештував 100% акцій дочки російського «Газпрому». Йдеться про підприємство «South Stream», яке відповідає за будівництво та управління турецьким потоком. Про це повідомив виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Він зазначив, акції передані компанії «Трансгаз Краснодар», аби уникнути арешту в межах виконання рішення Стокгольмського арбітражу. Такі дії російського монополіста суд кваліфікував як шахрайство. Обговорили реформування Збройних сил, а також становище на Донбасі і в Азовському морі. Міністр оборони Андрій Загороднюк провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. У розмові очільник оборонного відомства зазначив, вступ до Альянсу залишається пріоритетом для України і запропонував перевести співпрацю у практичну площину. Я зазначу, в Брюсселі триває засідання Північно-Атлантичної ради. Відмовився говорити в суді. Детективи НАБУ завершили розслідування щодо свідка у справі одеського краяну. Як повідомляють у САП, фігурант знав про оцінювання приміщення колишнього заводу, але приховав цю інформацію. Я нагадаю, у провадженні щодо розкрадання понад 90 мільйонів гривень підозрювали міського голову Одеси Геннадія Труханова. У червні суд виправдав усіх звинувачених. Роботи виконали тільки на папері. На Донеччині викрили ділків, що привласнили 25 мільйонів гривень, виділених із державного бюджету на ремонт лікарень. Як повідомляє прес-центр СБУ, організатор оборудки живе в окупованому Донецьку. За даними правоохоронців, підконтрольні йому фірми також ухилилися від сплати податків на 12,5 мільйонів гривень. Банківські рахунки двох компаній заарештували. Шановні глядачі, я нагадаю вам, що ви теж можете долучатися до Етеру. Відкриті телефонні лінії для голосування. Сьогодні питання таке. Що для вас особисто найбільша загроза – війна чи бідність? Прошу вас, дзвоніть і голосуйте. Підсумки цього голосування ми оприлюднимо і обговоримо ввечері сьогодні о 19:30 з гостями нашої студії у програмі «Повечір'я». Україна йде до Європи, втім, не перетворюватиме приєднання до спілки на фетиш. Таку заяву зробив віце-прем'єр Дмитро Кулеба в інтерв'ю одному з видань. Він додав, уряд у програмі діяльності поставив конкретні цілі, аби досягти критеріїв членства у Євроспілці. Послухаємо. Ми будемо йти до членства. Байдуже, скільки років це забере. Але ми не будемо перетворювати членство на фетиш, кажучи, що маємо вступити до ЄС протягом 10-20 років. Тому що це залежить не лише від волі України. Членство також залежить від волі Євроспілки. Цю тему, зокрема, будемо обговорювати з гостем нашої студії. Рада представити – це Андрій Веселовський, надзвичайний і повноважний посол України, постійний представник України в ЄС 2008-2010 років. Рада вітати, пане Андрій, в нашій студії. Добрий вечір. Дивіться, яка тема? Бачите, заява пана Кулеби про те, що шлях геополітичний точно визначений, да, ми до Європи йдемо. Утім, каже віце-прем'єр, не будемо перетворювати це на фетиш. Як ви розтлумачуєте для себе особисто ці слова? Чи бачите ви стратегію оцього нашого євроінтеграційного походу? Слово «фетиш» може здатися невдалим, тому що воно, власне, підміняє суть того, про що ми говоримо. Європейський Союз і європейська інтеграція дійсно не фетиш, а це мета. Це мета України. В цьому плані перетворювати його на щось таке, про що ми повинні говорити щодня, от інтеграція, європейська інтеграція і так далі, невірно, і воно відволікає від основного. Тому що інтеграція до Європейського Союзу – це перетворення України на те, що пасуватиме Європейському Союзу. Це фактично своєрідне лего, куди наша частинка повинна увійти клік, і вона вже там. Тобто воно буде рідне, воно туди підходитиме за всіма своїми показниками. Показників дуже багато. Це не означає, що, повторюю, ми повинні з етеру не вилазити, не проговоривши слово «Європейський Союз». Але що, можливо, тут не було сказано, але я сподіваюся, що посол Кулеба це чудово розуміє, українське законодавство –
повинно системно адаптуватися, змінюватися відповідно до європейського законодавства. Перший пункт. І другий пункт. Органи державної влади повинні забезпечувати, щоб ці зміни українського законодавства втілювалися в життя. Тобто контролювати. А над всім цим сидить Верховна Рада, яка, по-перше, прийняла це законодавство, а друге, зобов'язана контролювати дії уряду, контролюючи функція Верховної Ради, яка на протязі останніх 25 років у нас була відсутня. І тоді процес піде, і тоді ми не будемо говорити як про фетиш, а один прекрасний день дійсно ми всі відчуємо, європейці також, що вже клік може бути. Пане Андрію, я дуже прекрасно розумію, що це непростий шлях. Що це не так просто. Ми вже багато років мріємо стати повноцінними членами Європейського Союзу. Кажуть деякі експерти, що ми вже навіть занадто навіть багато зробили для того, аби цим повноцінним членом вже нас визнали нарешті. Десь щось пішло не так? Чи це у всіх такий довгий шлях? Ні, не у всіх. Ми завеликі з точки зору Європейського Союзу. Нас складно прийняти, бо у нас багато і людей, і територій, і проблем. Ці проблеми, які у нас є і які були у деяких країн, наприклад, балканських, які недавно почали процес приєднання до Європейського Союзу, значно легше вирішуються в тих межах і економічних, і політичних, і соціальних, і гуманітарних, і так далі, ніж у нас. Це наша біда, але це наше щастя. Для нас, для українців, це щастя, тому що тільки з такими розмірами і з таким високим духом, ми, з великим духом, можемо зараз опиратися російській агресії. Якби ми були маленькі і мали би цього сусіда, як Грузія, давно би з'їли і забули. Якби ми вже були повноцінним членом Європейського Союзу, нам би ж було ще легше опиратися. Для цього треба було починати це робити в 92-му році, а не починати те, що ми зробили в 92-му році. На жаль. Ну і у нас не було тої політичної і, скажімо так, суспільної зрілості, щоб прийняти серйозні рішення в 92-му році, як це зробили Балтійські країни, як це зробили наші сусіди в Центрально-Східній Європі. Віце, ви говорили про те, що треба ще законодавство реформувати, якщо можна так говорити, до тих європейських стандартів. Mm-hmm. Як у нас з цим? Ось який ви бачите прогрес в ухваленні потрібних законів? Прогрес є. Ви знаєте, існує така річ, як, по-моєму, це називається барометр європейської інтеграції. Це чудовий інструмент, де можна бачити наочно, які саме закони відповідають, яким саме директивам Європейського Союзу, наскільки вони відповідають і як нас це просуває. Директив Європейського Союзу і інших підзаконних, грубо кажучи, актів море. Не треба всі гамузом зразу приймати, треба брати те, що нам ближче, і те, що, скажімо, ми брали якісь там зобов'язання в угоді про асоціацію, ось це треба робити. Але проблема в іншому. Проблема в тому, щоб Верховна Рада не загралася. Займатися законотворчістю треба дуже прискіпливо. Якщо ми приймаємо закон, який стосується чи аграрної сфери, чи там космічних досліджень, чи ще чого, ми повинні перевірити, чи він буде відповідати тим директивам Європейського Союзу, щоб потім через рік-два його не переробляти. Угу. Тобто повинен бути вхідний контроль. Цього вхідного контролю поки що немає. Тобто він є. Чому, на вашу думку, немає? Тому що тоді ти повинен мислити стратегічно і приймати закони стратегічно, а не на сьогодні. Це дуже складно. Попередні Верховні Ради цього не робили. Зараз з'явилася тенденція, що треба переконати цю Верховну Раду, цю більшість, що це треба робити. Щоб не відрізати рукави, щоб зробити латку десь у себе на піжаку. Тобто ось цей момент дуже важливий. Він складний. Тобто ми фактично зобов'язуємо сьогодні на 5, на 10, на 15 років вперед жити певним життям. Це складно прийняти. А я не буду через 5 років депутатом. А я, можливо, і через рік ним не буду.
І взагалі, що мені цей Європейський Союз, я займаюся, от в мене є округ, умовно, там, і так далі. Але тільки якщо буде цей вхідний контроль, тільки в цьому випадку в Європейському Союзі почнуть серйозно до нас приглядатися. Зараз більшість країн Європейського Союзу бачать нас сусідом. Партнером, сусідом, важливим, проблемним, приємним. У нас дуже гарні майдани відбуваються кожні 5 років. Дивіться, 10. Зірвали просто з язика. Через непідписання угоди про асоціацію з ЄС, свого часу українці вийшли на Майдан. Що з цією угодою? Да? Коли вона вже нарешті зможе бути, за вашими прогнозами, виходячи з вашого досвіду, повноцінно втілена в життя? Це серйозний документ, який розрахований на 10 років. А вже 3 роки пройшло, 4-й рік. Поставимо собі таке питання, чи ми виконали ті 30 чи 40 відсотків, які ми мали би виконати? Частинно так, частинно ні. Справа не в тому. Справа в тому, що з кожним додатковим відсотком ми розвиваємося швидше і правильніше. Не тому, що ми прийняли 20 чи 40, ми стали в 2 рази краще. Ми стали, може, і в 3 рази, і в 4 рази краще за рахунок кожних наступних відсотків. Кожен наступний відсоток важчий. Тому кожен наступний відсоток цінується вище. Європейська інтеграція зачіпає всі аспекти економічного і суспільного життя. Тільки в тому випадку, коли всі члени уряду це розуміють, коли в кожному міністерстві-відомстві є план діяльності в цій сфері, не заступник міністра, який відповідає за неї, а розуміння відомства, що це є частина їхнього обов'язкового просування вперед. І, можливо, вона повинна відсунути інші тимчасові пріоритети. Тоді буде спільний рух. В усіх східноєвропейських і балтійських країнах, які вступали в Європейський Союз, керував процесом особисто прем'єр-міністр. Причому це ж парламентські держави. Тобто там президент – це фігура умовна. Церемоніальна здебільшого. І отже, саме вони це робили. Я не хочу сказати цим, що Кулеба повинен стати прем'єр-міністром, або що він повинен здати свої повноваження прем'єру Гончаруку. Ні. Але ця зв'язка віце-прем'єра з європейської інтеграції і прем'єр повинна бути домінуючою діяльністю уряду. Тоді буде успіх. Ось як ви бачите, яка Україна потрібна сучасній Європі? Наскільки загалом Євроспілка сьогодні цінує Україну як колегу? Да? Ось ми прошу, ми сусід просто, а ось як колегу по членству? Євроспілка ми сказали, але Євроспілка, слово таке, я би сказав, занадто оптимістичне. 29 країн по-різному можуть дивитися на Україну. Норвегія, Швеція, умовно сказати, так, а Португалія інакше, а Греція ще інакше, а декому взагалі це все байдуже, а декому це навіть і неприємно думати, що колись ось ці хлопи до нас приєднаються і будуть з нами рівні. Так ось і я про те, якими ми потрібні. Тому, перше, ми повинні це доводити Брюсселеві як столиці Європейського Союзу, де знаходяться його головні органи, тобто депутатам, тобто тим багатьом структурам, не хочу зараз перелічувати, щоб не засмічувати. Це з одного боку. А друге, чого ми не... Це ми робимо. І досить успішно. Друге, чого ми не робимо, тому що не звертали на це достатньої уваги, і це вимагає серйознішої роботи. Ми повинні це доводити суспільствам. Іспанське суспільство повинно бачити в українському суспільстві свого партнера, брата, друга. От воно у французькому бачить, в італійському бачить, в фінському бачить, в нашому не бачить. Значить, це треба робити на рівні, в хорошому сенсі, пропаганди, тобто інформації про нас. А інформацію в іспанське суспільство
ми не можемо донести шляхом там спутника або там руського міра і так далі. Треба діяти іншими способами, нам доступними і фінансово, і організаційно, і мовно. Для нас ось, це поки важко. Важко, але цю програму треба робити. Те, що саме Дмитро Кулеба займається європейською інтеграцією, добре в тому сенсі, що він знає важливість інформаційного простору. Можливо, під його впливом ми почнемо займатися цим аспектом. Давайте ще поговоримо про міжнародну теж складову цього питання. Більшість країн Євросоюзу за відтермінування Брекзиту на 3 місяці з можливістю покинути блок раніше, якщо угоду схвалять у парламенті Британії. Водночас рішення щодо дати можуть перенести на початок наступного тижня, щоб зрозуміти, чи готовий парламент піти на дострокові вибори. У понеділок Палата громад має проголосувати щодо проведення волевиявлення 12 грудня. Прем'єр заявив, що рішення про дочасні вибори пов'язане з бажанням вийти із спілки. Водночас Європарламент рекомендує голові Ради Дональду Туску погодитися на відтермінування Брексіт. Це дасть Британії змогу уточнити власну позицію. Депутати нагадали, що розпочнуть розгляд угоди лише після формальної ратифікації документа Палатою представників Британії. Я нагадаю, за вихід із ЄС британці проголосували 3,5 роки тому на референдумі, але доля Брекзиту досі лишається невизначеною. Наразі йдеться про дату 31 жовтня. Пане Андрію, ну, ми ще обов'язково будемо говорити більше про те, що Європейський Союз зараз, кажуть експерти, проходить своєрідну кризу, да? Його штормить дещо. Чи згодні ви з тим? І ось досвід Британії, він для нас має стати в чомусь показовим? Ми маємо отримати звідти якісь сигнали з тих подій, які відбуваються в Британії і в Брексіту? Відносно штормить, а Європейський Союз штормить з дня народження, з 57-го року. Кожні 3-5-7 років у них бували серйозні кризи, пов'язані або з приходом нових країн, або з прийняттям нового законодавства, або їхнього, так би мовити, статуту. Коли вони розширювались, коли вони приймали Шенген, коли вони створювали внутрішній ринок і так далі. Це нормальне явище. Дитина росте і буде рости далі, я сподіваюся. І Україною приросте, але на якомусь етапі з'явилися ренегати, назвемо це так, і це виявилися британці. Вони завжди були наполовину одружені, вони ніколи не називали себе Європою, вони казали, ми і європейці, от ми і так далі. Я це чув від урядовців мимоволі. Не тому, що вони грали якусь гру. Це їхнє природне бачення того, що таке Британія. Що показує цей процес? Що і це для Європейського Союзу не страшно. І це не болить. Ви не хочете? Ваша воля. На здоров'я. Ідіть. Ви втратите. Ми це знаємо. Ми це прорахували. Ви прийняли рішення емоційно. Той керівник, який був лідером Великої Британії, зробив помилку. Помилку значною мірою, яка пояснюється його особистим его. Таке в історії траплялося. Андрій, а чому емоційно ви кажете, вони зробили цей вибір? Якщо вони на референдумі ось прийняли таке рішення своєю державою, своїм народом, можливо, вони не бачили з якихось перспектив певних, да, в цьому членстві? Чому? Вони не послухали ні економістів, ні фахівців в соціальному сенсі, в соціальній сфері, що означатиме реально Брексит. Вони не подивилися цифри, вони не зважили цього. Пропаганда антиєвропейська і взагалі пропаганда негативна завжди швидше біжить. Брехня завжди біжить швидше, ніж правда. Ми знаємо це з дитячих казок. І воно спрацювало. Чому ця пропаганда робилася, кому вона була потрібна і так далі, це довга історія, і взагалі Брексит – це сага неймовірна. Ні, ну, цікаво, тому що це досвід, да? Певно, це має стати якимось уроком для інших країн. Безперечно стане, безперечно, але треба, щоб пройшло пару років після Брекситу, щоб всі переконалися, що це було неправильне рішення. І ми це побачимо. Пройде пару років, ми це побачимо.
ми порахуємо, вони порахують, і ми побачимо ці цифри, слава Богу, у них засоби масової інформації вільні, ми все це будемо бачити. Жоден економіст тверезий, нормальний, ні в Британії, ні в Європейському Союзі зараз не заперечить того, що Британія втратить. Але інколи національне его важливіше, ніж реальні втрати. Ну, знову ж таки, те, що я сказав, хочете так, ну, на здоров'я, будь ласка. Це певною мірою схоже на те, чим, ну, я би не хотів іти так далеко, але це деякі країни роблять те ж саме. Будемо так говорити. Створюють національні міфи і годують цими міфами людей, замість того, щоб їх годувати добробутом або безпекою. Просто ніхто не думав, що британці поведуться на це. Угу. Ну, але виявляється, що і британці теж можуть робити. Їхній шлях, певно, був легший до вступу в Євроспілку, бачите, але й вийти не так легко. Був складний шлях, їх французи двічі не пускали, робили вето, вони знали, з ким вони мають справу, угу. Я скажу так. Так, ну, але бачите, і вийти ще й не так просто. Вийти не просто, тому що вони не визначилися до кінця. І ця історія смішна. Ми говоримо про наш поліграфіаду. Слухайте, Брексіт, Брексіада значно довша, складніша, проблемніша. І головне, вона несе гірші результати. Чи цінує Євросоюз сьогодні думку тих країн, які ось бажають відділитися, да? Наскільки нормально сьогодні взагалі сприймає цю історію таку як Брексіт Європарламент? Бачите, всі органи Європейського Союзу в якийсь перший момент, коли вони побачили результати того референдуму в Британії, вони, як то кажуть, зіщулилися. Що це таке? І потім, через досить невеликий проміжок часу, вони сподівалися, що це якось може переробитися, що якось британці переголосують ще раз. Потім вони зрозуміли, що цього не буде, і далі заспокоїлися. Неприємний сам факт, сам прецедент. І будуть деякі втрати економічного характеру у Європейського Союзу із-за цього. Але ці втрати мізерні порівняно з втратами Великої Британії. В чому тут може бути проблема, що це сигнал такий деконсолідації для світу в цілому? Є багато економічних об'єднань, економіко-безпекових об'єднань в різних частинах земної кулі. Вони є і в Азії, вони є і в Латинській Америці, в Африці вони є. І це може бути сприйнято як сигнал, що давайте попробуємо так. От в цьому сенсі. Але, ви знаєте, глобалізація робить своє. Необхідність зближення і розв'язання якихось історичних непорозумінь, якщо вже не конфліктів, якихось суперечностей, які можуть бути на регіональному рівні. Оце розуміння необхідності це мінімізувати, щоб не програти, воно рухається само по собі. Може, пройде 5-10 років, і Велика Британія скаже... Вибачте. Так. Ну, давайте продовжимо єдності Євросоюзу. Ще додамо інформацію. Європейська Рада відмовила Албанії та Північній Македонії у членстві в Євроспілці. 17 жовтня категорично проти початку перемов з країнами виступила Франція. Утім, днями Європарламент ухвалив резолюцію, який назвав відмову Албанії та Північній Македонії стратегічною помилкою. У документі йдеться, держави доклали значних зусиль і відповідають критеріям спілки, щоб почати перемови про членство. Також Європарламент закликав країни ЄС схвалити вступ Албанії та Північної Македонії на наступній зустрічі. Зазначу, за даними опитування Євростату, в об'єднанні не хочуть розширення. Тільки в Польщі, Румунії та Іспанії понад 30% вважають, що в найближчі 10 років до Союзу потрібно пустити інші балканські країни. Щодо розширення, бачите, які різні думки у різних країн, не всі бажають ділитися оцим повноцінним членством, то чи забажають з Україною врешті-решт? По-перше,
противником початку процесу приєднання виступила тільки Франція. Потім вже їй вдалося перетягнути на свій бік ще дві країни – Данію і Голландію, Нідерланди зараз, та й то частково. Тобто це фактично вето однієї країни і, я би так сказав, швидше, можливо, і однієї частини французького істеблішменту. Я не виключаю, що більшість французького ділового світу була проти такого рішення, і більшість французьких стратегічних підходів полягають в тому, щоб вони були в Європейському Союзі, ці дві країни. Ці дві країни замикають проблемність Балкан. Залишається єдина Сербія, яка теж почала переговори. Там з НАТО – це інша історія. І в недалекому майбутньому, за пару трійку років, безперечно, цей процес завершиться. Албанія, Північна Македонія будуть там, будуть в процесі вступу в Європейський Союз. Можливо, це тактична потреба конкретно президента Макрона і його найближчого оточення. Я цього не виключаю. Але сигнал поганий. Сигнал поганий. Як то кажуть, ложечку не вкрали, але погане відчуття після смак залишився. Ось. То я до того, знаєте, як нам зважити всі оці ризики, щоб ми не... Чи бувало це раніше? Це бувало раніше в історії Європейського Союзу, ми знаємо. Комусь відтерміновували, пам'ятаємо історію з Словаччиною, яка забрела не на тій дорогі, потім повернулася вчасно. От, пам'ятаємо, як довго це було з Хорватією через позицію Словенії. Тобто це все, знову ж таки, ми схильні перебільшувати значення тих голосних подій, які відбуваються сьогодні і зараз. З точки зору історії, навіть короткої, 5-10 років, це дрібний пагорб, це не гора, це не хребет, який щось розділяє раз і назавжди. От. Тим більше, що ми побачили, як проголосував Європейський парламент. Я, на відміну від декотрих моїх колег, завжди вважав, що Європейський парламент – це найперший, найголовніший орган Європейського Союзу. І хоч в даному випадку Європейська Рада, тобто президент Макрон, один з членів Європейської Ради, заблокував, але історію не можна заблокувати. Її можна трошечки зупинити, трошечки сповільнити, але заблокувати не можна. Нікуди цей процес не зупиниться, я в цьому переконаний. Дивіться, деякі експерти, політики, дипломати кажуть, що ми сьогодні, так чи інакше, але можемо називати Францію, до прикладу, своїм стратегічним партнером, своїм союзником сьогодні в різних питаннях. Чи буде, до прикладу, та сама Франція, або, можливо, якась інша країна, стояти на захисті наших інтересів в питанні членства в Євросоюзі? І, знаєте, чи не станеться з нами така історія, ось як з Албанією і Північною Македонією? Що ми маємо на цьому моменті нашого державотворення зараз зробити, аби убезпечитися? Поки рано говорити, що ми маємо на цьому етапі зробити. Нас ще не до цього, так? Нам треба трошки ще пройти. Я би не говорив, що Франція є нашим стратегічним партнером. Стратегічними партнерами стають тоді, коли обидві сторони вважають, що вони стратегічні партнери. Так, поки так тільки ми вважаємо. Поки так тільки ми вважаємо. Якщо говорити, наприклад, про Польщу, то тут ми ближче до цієї дефініції, тому що і для поляків розуміння важливості України існує на всіх рівнях. І в суспільстві, і в еліті, і в уряді, і в парламенті. Те, що вони там вимагають від нас, я би так сказав, відвертої розмови про складні речі, можливо, це й правильно. Вже настав той час, коли ми можемо собі дозволити, наше суспільство дозріло до того, щоб згадати, що і в нас були помилки, і в нас були нехороші речі в нашій історії, і час про це говорити теж. Відносно того, чи якась країна колись почне нас блокувати, ви пам'ятаєте,
пробували блокувати про угоди, в угоді про асоціацію в Нідерландах. Ну, трошки заблокували, а потім попустило. Чому? Тому що була дуже якісна комунікація з боку нашого уряду і нашого суспільства. І нашого суспільства. Українці в Голландії, в Нідерландах, українці в Бельгії, українці в Німеччині. Це наш ресурс дуже серйозний. А зараз цей ресурс збільшується і збільшується. Ви ж ви згадали Нідерланди, а я згадала голосування в Паре чомусь мимоволі. Там, де теж Нідерланди. Тому що там не громадяни голосували, а там голосувала державна інституція, уряд Франції, уряд Німеччини. Тобто переконати в чомусь європейських, я вже про це згадував, коли говорив про Іспанію, переконати в чомусь європейських лідерів і європейські країни може їхнє власне населення, тому що воно їх обирає. Їхнє власне населення може бути переконане в цінності і важливості України тільки тоді, коли воно почує зсередини, що Україна чогось варта. А всередині, в Німеччині, сьогодні живе більше як півмільйона українців. І 90% з них їздять кожного Різдва, і не тільки, додому. А в Польщі їх живе 2,5 мільйони, чи може і більше. А вони є і в Іспанії, а вони є і у Франції, а вони є і в Швейцарії, вони всюди є. То ось наш ресурс через них. У нас немає, я говорив, супутника і руського міра, але у нас є український світ реальний. Через цей ресурс ми повинні впливати на суспільство. Теж не швидкий процес. Не швидкий, але якщо цього не робити, то не буде руху. Андрій, давайте підсумуємо з вами цей підблок. Ось, незважаючи на все, як би ви оцінили сьогодні єдність Євроспілки, попри всі ті кризи, попри всі брексити, попри всі ті, кого не допускають, так? Чи варто нам все-таки, так мріяти, бути членом цієї єдності? Нам не мріяти, варто, нам треба робити все, щоб стати членом Європейського Союзу, бо це наш економічний і суспільний захист. А суспільство, яке є в складі Європейського Союзу, охороняється цими законами і спільним їхнім підходом. Подивіться, кому відмовили недавно в кандидатурах на європейських комісарів Румунії і Угорщині. Чому? Тому що ті люди, яких пропонували, виявили себе як носії, скажімо так, неєвропейських цінностей. Угу. І ось ми знаємо і про судові позови щодо діяльності цих країн, щодо законодавства, які там робляться, і кандидатів їхніх відкинули і так далі. Тобто Європейський Союз впливає в плані демократії і в плані відкритих позитивних суспільних відносин на своїх країн-членів. Так, але дивіться, тобто багато де в політиці до влади приходять євроскептики в ті самі. Безперечно, але це не залежить від Європейського Союзу. Але він їх зупиняє. Якби ці країни не були членами Європейського Союзу, у них би не було стримуючих елементів взагалі. Невідомо, як далеко вони би зайшли. Зараз їх зупиняють. І ми це бачимо. Зупиняють делікатно. Тому що, знову ж таки, повинна бути розмова, діалог. Європейський Союз – це є клуб дискусій, діалогу і пошуку консенсусу. 29 глав держав і урядів сидить за одним столом, вони повинні всі спільно прийти до одного. До розпаду Євросоюзу? Дуже не буде. Не буде. Не буде. Всі від цього втрачають. Так. Давайте ще поговоримо про НАТО. Генсек НАТО наступного тижня виступить у Верховній Раді. Про це розповів віце-прем'єр Дмитро Кулеба. Каже, під час дводенного візиту Північно-Атлантичної Ради до України Єнс Столтенберг матиме дуже насичений графік. Заплановані і зустрічі з президентом, і засідання комісії Україна-НАТО. Кулеба додав, візит інституції – це потужний сигнал підтримки нашої держави, адже Північно-Атлантична Рада ухвалює всі провідні рішення НАТО. Раніше повідомляли, під час візиту делегатів у НАТО –
хочуть почути, як нова влада розв'язуватиме конфлікт на Донбасі. Тим часом генсек Альянсу закликав розширити військову допомогу Україні. Додав, під час візиту має оцінити стан української армії, тому побуває не лише у Києві, а відвідує і Одесу. І доєднуємо до нашої розмови Сергій Джердж, голова громадської ліги «Україна-НАТО» з нами на зв'язку. Пане Сергію, добрий вам день. Доброго дня. Вітаємо вас в нашому етері. Ми розпочинаємо обговорювати тему про візит генсека НАТО до України. Як правильно зрозуміти, як оцінити, да, з чим він тоді від нас поїде? Ось з чим приїжджає і з чим поїде? Які маємо отримати сигнали і як нам нічого не пропустити важливого з того, що він буде нам говорити? Ну, дуже важливо, що, зрештою, Північно-Атлантична Рада відвідає Україну. Це такий орган головний в НАТО, який заклопотаний різними справами, можна так сказати. І те, що вони знайшли час відвідати Україну, це вже великий сигнал такої політичної підтримки. Ну, і фактично, якщо вони будуть перебувати у нас в Україні, в Києві, в Одесі, ми знаємо, то більшість питань – це, звичайно, питання співпраці з Україною. І тут є можливість безпосередньо поспілкуватися з керівниками держави, з президентом, спікером, прем'єром, з тим, щоб з Міністерством оборони представниками, з тим, щоб обговорити реальні речі, що відбувається в Україні, як, зрештою, ідеться російсько-українська війна, як Україна дає відсіч, так би мовити, цій гібридній війні проти України, яка складається із військового компоненту і інформаційного компоненту також. Мені здається, що для нас, ну і самих, варто усвідомити, що війна йде не лише там далеко на сході України, війна йде проти всієї України. І цю думку потрібно донести нашим колегам, які відвідають. Те, що Північно-Атлантична Рада фактично відвідає Одесу, це увага до Чорноморського басейну, до півдня України. І дуже важливо, що НАТО таким чином демонструє свою присутність і свій вплив на посилення безпеки України в Чорноморському басейні. Пане Сергію, дуже багато було розмов вже після того, як у нас подув вітер політичних змін, коли у нас змінилась влада, про те, чи стане вступ в НАТО пріоритетом сьогодні для нових політиків. Те, що ми зустрічаємо гостя з Альянсу, те, що він буде перебувати у нас з візитом, чи означає, що цей курс незмінний? В якійсь мірі так. Слід згадати, що перший закордонний візит президента Зеленського відбувся саме в Брюссель. І перша міжнародна організація, яку президент відвідав, це була штаб-квартира НАТО. А вже після НАТО в Брюсселі президент Зеленський поїхав до європейських інституцій. Тому, власне, це дуже важливо, що президент декларує в своїх промовах, в своїх виступах саме курс на продовження співпраці з НАТО, інтеграції з НАТО і подальшому вступу до цієї міжнародної безпекової організації. Дивіться, щодо формату відносин, міністр оборони Андрій Загороднюк анонсував рішення Північно-Атлантичного альянсу та України про новий формат відносин, який буде ухвалений найближчим часом. Це він заявив в кінці візиту до штаб-квартири НАТО. Що це за перезапуск формату роботи? Да? Що може бути змінено теоретично? Чи відомо вам? Можна посилатись на думку прем'єр-міністра, віце-прем'єра України з питань європейської і євроатлантичної інтеграції, який говорив, що нам потрібно менше гасу у співпраці з НАТО, але більше прагматики. Моя думка полягає в тому, що ця прагматика залежить від української сторони. Ніхто не забороняє
цю прагматику здійснювати. Перш за все, вона полягає в здобутті критеріїв і стандартів НАТО в секторі безпеки, з тим, щоб більш активніше, швидше відбувалось реформування, щоб більш активно, продуктивно працювала Верховна Рада саме в контексті безпекових питань. Тому тут, мені здається, це більше відповідальність української сторони здійснювати не гафа, а реальну роботу. Да, пане Сергію, я дякую дуже вам за ваші думки, що поділились з нами. Сергій Джердж, голова громадської ліги «Україна-НАТО», доєднувався до нашої розмови телефоном. Пане Андрій, ну, якщо говорити про цей шлях, про вступ до Альянсу, як би ви оцінили його, чи скоро, знову ж таки, нас в ці лави, знаєте, приймуть? Я погоджуюсь з думкою Сергія Джерджа, який сказав, що треба робити те, що ми, власне, передбачаємо, приєднуватися до стандартів і вимог НАТО. За останні 5 років ми дуже багато зробили в тому, щоб підвищити нашу обороноздатність. Створили хороше залізо, будемо так говорити. У нас з'явилася зброя. Чи достатньо це для... Тобто в нас з'явилася зброя, у нас з'явилися засоби, ми навчилися трішки воювати. Чого ми ще не зробили? Ми не переробили армію нашу з радянської в натівського типу армію. Будемо сподіватися, що це буде завдання зараз і що цим буде займатися міністр Загороднюк, і не тільки міністр Загороднюк, але й весь уряд в цілому. І це буде вирішальним для НАТО. Тому що в НАТО вступає не армія, не Збройні Сили, а в НАТО вступає держава з його суспільством. Якщо у нас буде верховенство права є перший пункт для вступу в НАТО, верховенство права, а не наявність ядерної бомби, чи там гаубиць, чи ще чогось, чи величезного бюджету на Збройні Сили. Якщо ми будемо займатися практично тим же, що потрібно для Європейського Союзу. Як кожна жива істота, держава, суспільство повинно дбати найперше про безпеку і друге про добробут. Безпека – це НАТО, добробут – це Європейський Союз. Але критерії одні і ті ж. Так, але дивіться, ну ми так довго стукаємо в ці закриті двері, що туди. Не треба було стукати. Чи не може варто нам зробити висновки? Ми або не так стукаємо, або не в ці двері, знаєте? Ми займалися більше стуканням в попередні роки. Останні я не скажу, що це так було, але в попередні роки ми займалися стуканням або, наприклад, деклараціями. Хіба президент-утікач не заявляв, що ми хочемо вступити в Європейський Союз? Заява і практика. Про це ми й говоримо. Тобто було багато стукання, створення такого шуму, галасу. Було мало справ, зараз справ більше. Але тепер наступає найскладніший момент перероблювати суспільство для того, щоб воно пасувало, щоб клік відбувся. Щось виходить, що ми маємо і для того, щоб в Євросоюз вступити, переформатувати суспільство. Абсолютно. Заїдьте, недавно прем'єр був на прикордонному переході. Але він був там, де його чекали. Заїдьте ви на прикордонний переход з того боку чи з нашого боку, і ви побачите різний світ. Ось як театр починається з вішалки. Держава починається з прикордонного переходу, далі з дороги, далі з села, далі з освітлення, далі і пішло, і з туалетів теж. Вибачайте, що про це. Отже, перед нами всіми, але насамперед перед Верховною Радою, перед урядом велика, серйозна, складна, марудна робота, де кожен крок повинен співвідноситися з тим, чи він нас тягне до безпеки і до добробуту, які уособлюють на сьогодні ці дві організації. Тому нікуди ми від цього не втечемо, якщо ми хочемо жити по-людськи. На півхвилини буквально залишається до кінця нашого цікавого етеру. Дуже я вам за нього дякую. Дивіться, якщо ми говоримо про членство в НАТО, попередній президент ставив такі дедлайни до 2022 року. Чи реально це термін?
я не думаю, що правильно ставити дедлайн, і я не думаю, що це реальний термін. Але те, що я говорив про відсотки, кількість поступово переходить в якість в непомітний момент. І в цей непомітний момент, несподівано, нам скажуть спершу тихо, в коридорі, а потім і голосно. Хлопці, подавайте офіційно заявку. Все нормально. Я думаю, що ми до цього доживемо. Дякую дуже вам. Дякую за розмову, за зустріч. Я нагадаю вам, шановні глядачі, ще раз, що ви маєте можливість долучитися до нашого етеру. Наші телефонні лінії ще для голосування ще відкриті. Сьогодні питання таке: що для вас найбільша загроза, війна чи бідність? Дзвоніть і голосуйте, будь ласка. Підсумки голосування оприлюднимо вже зовсім скоро, о 19:30 у програмі «Повечір'я». Я дякую ще раз вам. Нагадаю, гостем нашій студії був надзвичайний і повноважний посол України, постійний представник України в ЄС 2008-2010 років Андрій Василовський. Наша етерна година добігла кінця. Зараз новини на четвертому.